Сьогодні у Закарпатській області на обліку більше 100 тисяч сімей, які мають право на виплату дитячих коштів. Тільки за минулий рік такі сім'ї отримали 2 мільярда 100 мільйонів гривень. Утім, виявляється, такою допомогою користуються не усі громадяни. Я не вихожувала ніякі допомоги. Не знаю, бо не треба. Батьки, які все-таки не відмовилися від державної допомоги, кажуть, що ці гроші суттєво не допомагають. Так, бо 860 гривень тепер на дитину на місяць не дуже. І та все, що для взрослого, і одяг, і обув. Дитячий одяг стільки коштує зараз, як і для дорослого. Однак цього року слід очікувати на дворазове підвищення виплат на дітей у травні та у грудні. В основному усі види державної допомоги призначаються з урахуванням державних стандартів. Для дітей віком до 6 років у січні 1355, у травні 1426, у грудні 1492. Дітей віком від 6 до 18 у січні 1689, у травні 1777, у грудні 1860 гривень. Для працездатних осіб у січні 1600, у травні 1684, у грудні 1762. Із січня передбачено нововведення у виплаті допомоги для категорії фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування і є платниками єдиного податку. До розрахунку сукупного доходу буде включатися першої групи дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, для підприємців, які є платниками єдиного податку другої групи, це два прожиткові мінімуми для працездатних осіб і відповідно для третьої групи чотири прожиткові мінімуми для працездатних осіб. Цього року держава розрахувала сплатити дитячі грошей у сумі майже 2,5 мільярдів гривень. Ці кошти будуть нараховані автоматично і без особистого звернення заявника. Але, як зауважує Любов Гула, усі види допомоги тимчасові і призначаються на півроку. Із закінченням цього періоду своє право на допомогу потрібно підтверджувати повторно.